Росії це амеба, одноклітинний мародер. В житті його одна потреба – народився та помер. Жахливі орки, тупа орда, мільйони їх на той Росії. Людству всьому від них біда, вони паскудять життя та мрії. Блювотини та випорожнення. Знелизнився ота русня, не буде їм від нас прощення. Жахливі орки, тупа орда, мільйони їх на той Росії. Людству всьому їх не шкода, хай здохнуть в муках та істерії.